Що я можу побажати нашій молоді, нашим студентам Одеського національного медичного університету? Щоб ми навчалися у наших попередників, всьому тому кращому, що вони нам залишили. І щоб ми користувалися тим багажом, який вони для нас заготували, та? І могли просуватися далі і робити ще краще, ніж вони. Не тільки як вони робили, а ще краще. І сьогодення нам дає для цього багато можливостей. Да? З'являється нова техніка, нове обладнання, нам пропонують свою кваліфікацію підвищувати в різних варіантах. Раніше такого не було. Да? Раніше такого не було. То щоб ми всі користалися цим. І не тільки я це бажаю студентам, я це бажаю і собі, і колегам. Ми всі повинні вчитися, просуватися далі. І якщо ми обрали таку професію медичну, незалежно, терапевт, педіатр, хірург, щоб ми те, що обрали, ми цінували, да, і повністю свої сили, свої знання віддавали своїй мрії, яку ми здійснили. Да? А студенти повинні здійснити, дійти до того, до того розподілення. Да? І ще хочу сказати, ми живемо в Україні, в нас є батьки, родичі, сусіди, і щоб ми завжди пам'ятали, що вони потребують нашої допомоги. Вони на нас надіються, вони радіють нашим успіхам. І щоб ми тут, на Україні, реалізували себе як медики. Це я бажаю всім.